нам пощастило бути знайомими з Кузьмою. Як сказав Євгень, ми були в нього на передачі «Мама і ефірі». І це дійсно був з великим серцем і великою душею людина. І коли його не стало, ви знаєте, ніби померла рідна людина. Тому що гарні люди чужими не бувають. І кожен виражав свої емоції, як міг, хто їздив до Львову, хто виходив на Майдан, хто писав вірші. Ми теж написали пісню, яка називається «Ангели не вмирають». Присвячується Кузьмі Скрябіну.